придорожні сухостої та чагарники вартістю у сотні тисяч гривень. Ні, це не елітні породи дерев, а майбутнє паливо для шкіл, садочків та амбулаторій. На санітарній обрізці дерев навчились економити бюджетні гроші у Калинівському районі. Ясен, і верба, і дуби, і берези старі. Оце все прибирається, окультурюється, вивозиться відповідно. Щепа буде битися на районну лікарню, тому що там в них такі котли, які споживають оцю щепу, можна нею повноцінно палити. У Корделівці таким чином вдалося запастись дровами на всю зиму. За 2 місяці заготовили 24 машини. І тепер кочегар Володимир Жалюк має чим отопити місцевий садочок у 500 квадратів. Навіть у лютий холод температури тут нижче 20 градусів не буває. От посадки зрізаються, ну вони ж гниють, ці дерева. Як ну де в лісі сухостої, все, вони гниють. Вони падають, гниють, немало їх хто бере. Навіть їх нам привозять сюди, воно тут горить, виходить тепло. І виходить, і економія газу не беремо ні грама. Від такого палення колосальна економія. Тож у садочку вже міркують над тим, куди направити заощаджене. На харчування, на покращення матеріальної бази, на закупівлю іграшок, канцтоварів для діток. Цього завжди не вистачає. І, ну, звичайно, збалансоване харчування, тому що це сама перша запорука здоров'я наших діток. Економлять газ і у місцевій школі. Її опалюють обрізаним гіллям та сухостоями. А вона є однією з найбільших в районі – 8,5 тисяч квадратів. Тут рахувати зекономлене будуть після зими. Енергоресурси завжди були дорогі, у нас зараз тим паче. Можна зекономити ці кошти, дійсно направити на більш соціальну сферу, на харчування, на, наприклад, на якийсь комп'ютерний клас, на меблі в школі, ну будь-що, можна ці гроші направити в русло. Сусідні Дружелюбівці навчальні заклади теж обігрівають дровами. Частину сухостоїв розпустять на пилорамі та зроблять паркани. А у центрі селища зрізали вікові тополі, які були і аварійними, і додавали клопоту алергікам. На їхньому місці облаштують зону для відпочинку з ігровим майданчиком. І такими ініціативними стали чи не всі села громади. Якщо привести приклад в поточному році, тобто за січень і за попередній грудень, ну, зусиллями працівників комунальних установ, загальноосвітніх навчальних закладів заготовлено в межах 350 кубов. Тобто з урахуванням сьогоднішньої ціни це близько 300 тисяч гривень зекономлено з бюджету. Деревини, порахували, вистачить і на наступні роки. А вже з весни планують провести санітарну розчистку вздовж полів. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта».